З 2 квітня в Україні розпочалась кампанія «Обери свого лікаря». Кременчужани активно підписують декларації із сімейними лікарями. У центрі первинної медико-санітарної допомоги номер 1 вже заключено понад 8 тисяч договорів. Якраз ми зараз побачили, що деякі лікарі, у них дуже великий попит і до них дуже йдуть пацієнти. У нас по дитячій амбулаторії, наприклад, до кінця травня є вже лікарі, які повністю наберуть свою нормативну кількість пацієнтів. Діток треба 900 на одного лікаря, на сімейного лікаря 1800. Тобто у нас є лікарі, які вже по 60% понабирали хворих. Тобто пацієнти йдуть. Кожен пацієнт може обрати будь-якого сімейного лікаря, незалежно від місця проживання чи реєстрації. Взагалі до нас і з молодіжного пацієнти приходять, оформлюють декларації. І з Власівки у нас є, і з Світловодська у нас є пацієнти, чомусь до нас приїжджають. І з Раковки є вже декілька пацієнтів. Для підписання декларації необхідно мати ксерокопію паспорту, ідентифікаційного коду та мобільний телефон. У центрах первинної медико-санітарної допомоги є інформаційні листи, на яких зазначаються всі сімейні лікарі, їх стаж роботи та інша інформація. Аби підписати декларацію з обраним лікарем, у вас є декілька варіантів. Перший – це записатися до нього на прийом у реєстратурі або за номером телефону. Також можна оформити декларацію на сайті. Там все ж доведеться навідатися до закладу, аби поставити свій підпис. Та навіть якщо ви не змогли записатися на прийом, вас приймуть у вільний час. Швидко заключаються декларації, проводиться консультація пацієнта, і лікар може в віконце, яке з'явилося, прийняти ще когось з пацієнтів, хто прийшов без черги, без запису, або просто там буває так, що приходять з родичами своїми, з чоловіками, з жінками, бабусі, дідусі, заключають і вони свої декларації. До пенсіонерів, які не можуть прийти до медзакладу, навідається медсестра та разом із пацієнтом заповнить декларацію. Договори заключають щодня. Так, зараз ви читаєте декларації, дивитесь, чи всі пункти правильно я внесла. Валентина Васильівна зазначає, декларацію підписала швидко. Не дуже багато часу, там, ну, буквально минут 10 там, я зняла ксерокопії зі своїх документів, або просто взяла, принесла документи, паспорт, код взяла і телефон взяла, і все. І 5 минут десь з доктором, так що це займає дуже мало часу. Це удобно, це добре, це пусть народ іде. Кампанія «Обери свого лікаря» триватиме до 1 липня. По закінченню цього строку лікарі також будуть підписувати декларації із пацієнтами. Та з липня медичні заклади почнуть переходити на нову систему фінансування. Держава платитиме саме тим лікарям та медзакладам, до яких звертаються люди за допомогою. Ірина Серьогова, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.